Солодощі або смерть, костюмовані вечірки та страхітливі гарбузи. Сьогодні вночі Сполучені Штати святкують Хеллоуін. З цієї нагоди по усій країні влаштовують фестивалі та ярмарки. У Лос-Анджелесі облаштували алею з майстерно вирізаними гарбузами. У Нью-Йорку створили інсталяцію із 7 000 цих плодів, а у Вашингтоні відбувся традиційний забіг на високих підборах напередодні свята. Більше дивіться у наступному сюжеті. Гарбузова феєрія – так, один із найзнаменитіших нью-йоркських хеллоуінських фестивалів, великий Джек О'Лантерн Блейз, вже нарекли в американських медіа. Гостей там зустрічали безлічі оригінальних ліхтариків та блискучими гарбузовими скульптурами. Над інсталяціями кілька днів працювали кращі майстри країни. 7 000 плодів пішло на їх виготовлення. Майданчиком для ярмарку вже 15 років поспіль стає історичний маєток Ван Кортленд Манор. Це дуже продумані експозиції, зокрема карусель з динозаврами, статуя свободи і планетарій. А на іншому узбережжі США, у Каліфорнії, підготовку до Хеллоуіна також перетворили у справжній арт-перформанс. Професійні художники зробили зі звичайних гарбузів справдешні твори мистецтва для виставки у містечку Ла Каньяда Флінтріч під Лос-Анджелесом. Тут і монстр Франкенштейна, і крик Едварда Мунка, і діснеївські герої. Більше 1000 символів осені, деякі вагою до 45 кілограмів, висвітлювали 1,5-кілометрову стежку. Вона пролягла поміж підсвіченими деревами в місцевому ботанічному саду. У нас є все – від монстрів до мультяшних героїв. Є знаменитості та сердитий кіт. Та майже все. Є щось для кожного і нічого надто страшного. А у Вашингтоні відбувся 33-й традиційний для передодня Хеллоуіна забіг на високих підборах. Сотні глядачів вишикувалися вздовж лінії марафону, щоб спостерігати за змаганнями екстравагантних драг-квін – чоловіків, переодягнених у жінок. Багато з них вбралися як найпримітніші учасниці світової політики – Меланія Трамп, шведська активістка Грета Тунберг і спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. Хеллоуін західний світ відзначає щороку 31 жовтня, у переддень Дня усіх святих. Аліса Орлова, новини телеканал «Інтер».